сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з двома сестричками. Старшу звуть Ліля, і їй 7 років, а молодшу – Лєра. Лєрочці 4 рочки. Дівчатка дружні, характер у обох хороші, Ліля вже навчається в школі. Щасливими, як і будь-яку дитину, Лілю і Лєру можуть зробити люблячі дорослі. Адже найголовніше для дівчаток зараз – нарешті відчути себе захищеними, потрібними і улюбленими донечками в дружній та добрій родині. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про те, як не втратити родинний зв'язок з дитиною батькам, які довгий час вимушені перебувати далеко від сім'ї, наприклад, працюють за кордоном або ж в іншому місті нашої країни. Дівчонки, давайте знайомитися, як кого зовут? Меня Лиля. Так, а тебе? Лера. Так, девочки, а расскажите мне, пожалуйста, вот с Лили мы начнем, кто чем любит заниматься? Лилечка, вот что для тебя самое любимое занятие? Рисовать. Так, и что же ты рисуешь? Принцессы. Я рисую краски. А кроме рисования, что тебя увлекает еще? Смотреть мультики. Так, какой же любимый у тебя мультфильм? Это «Фиксики». Стихи знаешь? Да. Да. Можешь рассказать какое-нибудь стихотворение? Давай. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка, не пускає тато лист, їх не митиме у ліс. А що ти любиш делать? Куклами. В кукли играть, да? Так, от я смотрю, у тебя одна кукла, вторая и три, целых три девочки с тобой вместе. Это твои дочки или сестрички? Сестрички. Так. А давай им придумаем имена. Может, у них уже есть имена, а может быть, мы сейчас прямо их придумаем. Даша. Давай. Даша. Даша у нас какая будет? Кто из них будет Даша? Это Снегурочка. Так, Снегурочка будет Дашей. Алина. Алина. А кто будет Алиной? Вот эта девочка. Так, вот эта девочка будет Алина. И Карина. И Карина. Отлично. Даша, Алина и Карина. Великолепно. А скоро у нас уже праздник, да? Праздник у нас какой скоро? Вот самый первый, перед Новым годом. День? День Святого Николаева. Так, Святого Николая, да? А кто такой Святой Николай? Знаешь? Это Дед Мороз. Ну да, практически Дед Мороз. Это такой волшебник, скажем. Подарки куклы. Ага, на День Святого Николая дарят подарки, да? Да. Это куклы. А какой бы подарок вы хотели получить в этом году? Куклы. Так, ты тоже, наверное, куклы? Да. Да. Так, какая бы кукла тебя устроила в виде подарка? Какая она должна быть? Принцесса. Принцесса. Так, а тебе какая куколка понравится в качестве подарка? Снегурочка. Лерочка, у тебя есть подружки? Есть. Есть. А кто у тебя самая лучшая подружка? Вот мне почему-то кажется, что сестричка твоя. Я права? Да. Она всегда любит заколки, ага. и я ей даю. Так, то есть это просьба была, да? А что вы вместе любите делать? Как играть? Играть дочки матери. Прекрасно. Так, и сколько же у вас детей в семье? Вашей. Четверо. Мадонна, Четверо. Бедина и Вадик, дедушка. Это папа. Короче, мы все Залина. Любим. Ага. То есть вы всех любите, у вас большая семья получается, да? А что мы деткам пожелаем на День Святого Николая? Скоро День Святого Николая. Подарки. Так, подарки. Так, еще что? Послушать. Чтобы были послушными, да? Да? Так, еще? Танцевать. Отлично. Чтобы еще весело было на праздник, да? Чтобы они все танцевали. Так, а ты что пожелаешь? Куклы. Так, чтобы у девочек были куклы, а у мальчиков что было? Машинки. И автоматы. Чтобы у всех детей было мама и папа. Чтобы они счастливо дожили.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма, програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І знову ми зустрічаємось з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Тема нашої розмови сьогодні – довга відсутність батьків у родині. Життя іноді складається так, що батьки вимушені поїхати на заробітки десь за кордон або ж в іншу область, в інше місто. Як зробити так, щоб не втратити зв'язок зі своєю дитиною під час того, як ви заробляєте кошти для того, щоб сім'я могла достойно жити? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, дуже розповсюджена ситуація, коли дитина залишається з бабусею, з дідусем або ж іншими родичами, а батьки один чи двоє їдуть заробляти гроші. Підтримувати зв'язок не просто потрібно, а життєво необхідно, тому що потім, коли люди повертаються, коли батьки повертаються, дитина вже певний час, знаходячись без них, вона сприймає, можливо, їх і не так, як до того, як всі були разом. Як не втратити зв'язок і як правильно вибудовувати відношення, взаємовідносини у той період, коли батьки відсутні? Це проблема дуже важлива на сьогодні, тому що ми весь час стикаємося по життю з тим, що батьки кудись від'їжджають. Я думаю, що для того, щоб діти не втратили батьків, я маю на увазі морально, а батьки не втратили свою дитину, необхідно готуватися до такого кроку в житті. По-перше, перш ніж батьки намагаються поїхати, я думаю, дитину треба психологічно готувати до цього і говорити, роз'яснювати, з чим це пов'язано і яка в цьому необхідність і чому саме так треба вчинити. Другим кроком для батьків важливим повинно бути крок, з ким залишити дитину, з ким, з бабусею, з дідусем, наскільки дитина близька у цих відносинах з людьми. Можливо, це будуть просто тітка або дядько, тобто не обов'язково бабуся і дідусь. І обов'язково батькам необхідно врахувати, наскільки будуть теплі, дружні стосунки між дітьми та цими, скажімо так, уже їхніми родичами, новою сім'єю, це вже буде складена сім'я якась. По-третє, батькам обов'язково треба звертати увагу на те і всім, хто оточує дітей, і хто буде приймати участь активно в матеріальному утриманні дитини, а також в її житті, скажімо так, замінить батьків. Хоча право виховувати дітей законодавчо не перекладається ні на яких людей. Батьки як несли відповідальність, як вони мали право вчиняти якісь дії по відношенню до дитини, так вони і залишаються. Виходить так по життю, що батьки передають це право виховання дитини комусь. Я думаю, що необхідно обов'язково пояснювати дітям, що це не просто мандрівка за кордон, де гроші упали з неба, і потім сюди батьки повернуться, і вони багаті, і вони можуть робити все, що захочуть. Більше того, є частина батьків, які, перебуваючи за кордоном, щоб, так вони вважають, і, можливо, десь в чому є сенс в таких думках, що вони передають сюди кошти на утримання дитини, людям в сім'ї, яких виховуються їхні діти, передаючи кошти, вони вважають, що таким чином вони приймають участь у вихованні цієї дитини. І інколи складається, і дуже часто, коли до нас потрапляють такі дітки, то оце велика помилка отримання цих коштів дітьми, але діти чомусь думають, що це просто їм подарували, вони що захочуть, те й зроблять з цими коштами, вони відчувають себе достатньо спокійно, впевнено, вони господарі життя і ведуть, вони вже не слухають тих людей, які з ними поруч перебувають, ведуть вони себе достатньо зухвало. І таким чином породжується дуже багато проблем. І коли приїжджають батьки в Україну, то ми дуже рідко задаємося такими роздумами, це по відношенню до всіх, скажімо так, людей стосується. Приїхали за кордону, там купа грошей, всі вони такі
круті і важливі, як ми говоримо, що хочу, те і роблю, але ніхто не задумується за тим, як зароблені ці кошти, якою працею, що там робили за кордоном, як ці гроші отримали. Біда в тому, що так в суспільстві складається, що грошові одиниці, вони мають різну вагу в різних країнах. Ну, у нас, коли приїжджають, то це вже здається, що всі стали багатими. І оці, виходить, ті гроші, які батьки заробили своїм трудом, своєю працею, що вони там собі відмовляли в чомусь, що вони там жили, ну, скажімо так, не так, як би їм хотілося, заради того, щоб зберегти ці кошти, вони тут приносять ці гроші, приносять дуже велике зло. І найбільше всього зло це відноситься до дітей. Діти просто не співвідносять велику працю, яка є, і той труд батьків, який там покладено на зароблення цих грошей, а ведуть себе достатньо зухвало. Я думаю, що батькам варто дуже добре подумати над цими питаннями і, від'їжджаючи на роботу за кордон, такий від'їзд свій готувати і підтримувати відношення з дітьми не тільки грошима і не тільки тими благами, які вони можуть надати, але їх треба пояснювати, ці блага, і обов'язково ці кошти дитина повинна цінувати. Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж таки, дійсно, в сучасному світі є багато переваг, багато зараз новітніх технологій, які дозволяють нам, знаходячись на великій відстані від своєї родини, постійно підтримувати з нею зв'язок. Як би не було важко, як би не було сутужно, і знайти от ці 10, 15, 20 хвилин спілкування з дитиною, коли ви знаходитесь десь далеко і дійсно важко працюєте, все ж таки потрібно їх знаходити. Тому що дитина прагне не стільки коштів, які також потрібні, так, на усілякі розваги, на речі більш серйозні, а дитина завжди прагне спілкування і відчуття того, що тато і мама поруч. Нехай вони навіть і далеко, але все ж таки вони подумки, вони поруч. Не зневажайте спілкуванням зі своєю дитиною, де б ви не були. І тоді, дійсно, ваше повернення стане великим щастям для всієї родини. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в нашому телеефірі через тиждень.